Проти трапез і пластикових квітів на кладовищах. Дніпрянка Євгенія каже, цьогоріч поминатиме покійних родичів 14 травня. Та робитиме це, як завжди, максимально екологічно та без гучних зібрань. Приходиш і притуся живі квіти, цього досить. Поговорили, зібралися і розійшлися, і важливо. Роздати завжди, як то кажуть, милостиню можна, да? Як там кажуть, за Царство Небесне. А як щодо інших дніпрян? Чи влаштовуватимуть трапези на кладовищах? Поцікавимось. Кушати на кладовищі не можна. А чому? Іменно на кладовище, тому що це місце мертвих. Ви приносите тут на кладовище, положили на могилку, ви принесли мертвих. Я отрицательно ставлюсь. І, якщо я не ошибаюсь, в Біблії такого не прописано. Їздили на кладовище, прибирали і все. Там не їли нічого, оце вся пам'ять. А як дніпряни ставляться до штучних квітів на кладовище? Дуже негативно. А чому? Ну, тому що це не екологічно, 21 століття на дворі. Негативно? Так. А чому? Ну, тому що потім їх ніхто не обирає. І потім вибрасують, захламляється це все. У Дніпрі ще у 2017 році заборонили торгувати штучними квітами, кажуть у міськраді. Фахівці наголошують, вони несуть шкоду навколишньому середовищу і зроблені майже з усієї таблиці Менделеєва. Ми звертаємося до свідомості людей, до їхньої відповідальності за себе, близьких та до природи і закликаємо не використовувати ці штучні квіти, вінки, використовувати, допустимо, ті ж самі багаторічні квіткові рослини. У міськраді також інформують щодо громадського транспорту. Фахівці впровадять додаткові та подовжені маршрути до цвинтарів. Їх позначатимуть табличкою з написом «Кладовище». І вони працюватимуть 11 та 12 травня з 8 до 15, а 13 травня з 8 до 14. Нагадаю, поминальні дні цьогоріч триватимуть до 15 травня. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».